Третій. Та ні, четвертий. Третій. Та четвертий, тобі кажу. Все ж таки третій. Та ні, четвертий. Я експерт, четвертий, я точно знаю. Нульовий. Нульовий кредит у Фахсмарті. Купуй Full HD LCD телевізор Philips усього за 367 гривень. Без жодних комісій, без довідки про доходи, під нульовий кредит на 12 місяців. Пропозиція діє на весь асортимент телевізорів Philips. Фоксмарт. Гігант техніки. Гігант можливостей.